Добре? Вони просто йдуть від нас. Ми нічого не можемо зробити. Ми віримо, що Боженька нас спасе, війти і забере додому. Ми чекаємо. Стебник – міська лікарня. Одна із таких в області, що заповнені на 100%, навіть більше. 156 пацієнтів, при максимальній можливості 150. Ми одні на цілий Дрогобицький район, це близько 300 тисяч населення. Класти заслаблих на коридорах поки не доводиться, аби вмістити усіх. В палати доставили ліжка. Де було по троє, стало по четверо. Більшість важкі, залежні від кисню. Уляна мріє обійняти дітей. Не бачила їх 9 днів. Ну, я вам скажу, неприємні ситуації. Було важко дихати. Пішла пневмонія, набряк на легені. Було важко дихати. Зараз набагато краще. А в пані Дари маленьке свято. Вперше за тиждень у шпиталі вона поїла. Це страшний страх. Дуже страх. Коли ти не маєш чим дихати, тобі трудно лежати. І я цілий тиждень нічого не їла, що зімбі вирву, а то вже і їм. Чоловік захворів, але він вакцинувався, і я. Йому прийшло скоро, а мене от замучило сюди. Мене затягнуло сюди. Кашель є? Є. Сухий чи вологий? На стіні в палаті фото шпалери. Узбережжя океану. Підкреслюють гнітючу атмосферу ковідного відділення, бо тут геть не курорт. Тут зараз буквально про кожного, який виписується, можна сказати, що ця людина вернулася з тамтого світу. В середньому на одного працівника припадає десь 10 пацієнтів. Пацієнти на 95-98% дуже важкі, киснезалежні. Треба посадити і на горшок допомогти, бо вони мінімально можуть пересуватися самі. Декого практично носять на руках. Дідусеві в реанімації гірше є, треба вести на рентген. Ми підозрюємо ускладнення, робимо рентген, щоб дізнатися, чи то правда. До речі, під реанімацію переобладнали денний стаціонар. На шпиталізацію – черга. Бувають такі в нас дні, що пацієнти прям сидять на кріселках, на коридорі під кисневими концентраторами і очікують, поки той пацієнт, який виписався, поїде додому, поки зроблять дезінфекцію приміщення, поки постелять чисту постіль. І порожніють ліжка, на жаль, не тільки тому, що пацієнтів виписують додому. Зняли ночі, вночі. Пацієнт був на апараті. Помер пацієнт. Тому зняли. Апарат штучної вентиляції легень. Терапія останньої надії для одного з 10 пацієнтів. 9 з 10 помирають. Така сумна статистика. Зараз у реанімації на Шевелах нікого, з надією кажуть медики. Та поки ми пишемо інтерв'ю, це перестає бути так. Жінці гірше. Інтубація. Трубка. Стойку. Дивіться, минула хвиля, і ми думали, що ми в пеклі. А як прийшла ця хвиля, то виявилося, що ми були зовсім не в пеклі. Ну, такий якийсь там передпокій. Хворий приходить своїми ногами, на другий день йде на ультразвук своїми ногами, на третій день помер. Якби були щеплені, то ми б не мали що робити. Для тих, хто каже, нам брешуть, що в лікарнях немає вакцинованих. Роман, йому 31, отримав обидві дози. Температура піднялася, то й все. 39,25. Так, щеплені теж хворіють, але... 98-97% – це не вакциновані пацієнти. Вакцина не панацея, це радше ваш бронежилет, який у війні з вірусом може допомогти, хоча синець від кулі залишиться. Я вважав, що у мене нормальний імунітет і мені не треба щепитися, але тепер вже так не вважаю. Потрапив достатньо в важкому стані. Я навіть не пам'ятав, де я мешкаю. Практично поставили на ноги. Благаю, вакцинуйтеся, бо я велику помилку своєму життю зробила. Я цукровий діабет маю, що то не можна. Неправда. Неправда, люди щепіться. Бо я багато бачила ту смертей. І люди в чорних мішках, які вивозили. Благаю вас. Минула хвиля, коли було один єдиний такий день, що померло четверо людей.
тепер помирають кожен день троє-четверо. Щоб доба без смертей нема жодного разу. Додому хочу, сину. Ніна Сукач, Антон Лакіза. Програма «Очі».